Тернопільщина має найменший показник захворюваності на туберкульоз по всій Україні. За останні 5 років кількість хворих значно зменшилась. Епідситуацію та реалізацію заходів протидії туберкульозу обговорили в Тернопільському обласному протитуберкульозному диспансері. За 2015 рік кількість хворих осіб зменшилася з 46,6 до 38,4 на 100 тисяч населення. Зниження зареєстровано у 11 районах та в місті Тернопіль. Кількість хворих, яких ми виявляємо, у нас постійно зменшується. Таким чином, ми дійшли зараз до такої ситуації, щоб ми вийшли на перше місце, або перше місце саме з протилежної сторони, в плані тому, що ми виявляємо найменше хворих в Тернопільській області, порівняно з іншими областями по всій Україні. Тобто у нас найменша захворюваність по Україні, в нашій області. Звичайно, з однієї сторони це добре, але з іншої сторони ми, на жаль, виявляємо наших хворих на етапі пізнього виявлення, тобто саме загальна лікарняна мережа погано, ми рахуємо, спрацьовує в плані тому, що ми не довиявляємо тих хворих, які в нас є в районах і в наших селах, саме тих жителів, які живуть на периферії. І таким чином це призводить до того, що в нас, ми вважаємо, що це однозначно така ситуація є, що ми не довиявляємо наших хворих. За статистикою, серед вперше виявлених хворих на туберкульоз, близько 80% становлять представники соціально незахищених верств населення. Бачимо по соціальних структурах, що непрацюючі люди працездатного віку займають 58,4% від всіх хворих на туберкульоз. Ті люди, які зловживають алкоголем, 12,7%, і споживачі ін'єкційних наркотиків 19,9%, майже 20% від всіх вперше виявлених на туберкульоз. Незважаючи на зниження захворюваності серед населення, медики скаржаться на стан впровадження профілактичних заходів. Так, минулого року план туберкулінодіагностики виконано всього на 26%. Туберкулінодіагностика допомагає нам не тільки виявити туберкульоз на ранніх стадіях у дітей, а також провести профілактичне лікування у здорових дітей, яких ми обстежуємо рентгенологічно і не виявляємо хвороби, для того, щоб ці діти не захворіли в майбутньому. Дуже поганий показник, дуже тривожний – це виконання плану вакцинації БЦЖ. 14% по області – це дуже мало. Це при тому, що згідно наказу 595 по профщепленням вакцинація БЦЖ – це первинний захист дитини, коли вона виходить в цей світ, повинна проводитися всім дітям, звичайно, якщо немає медичних протипоказів, через 3 дні від народження. Ну, в зв'язку з тим, що вакцина БЦЖ була надана в недостатній кількості, а ми не маємо права її закупати, вона в нас постачається централізовано, тільки з Києва, закупляється на рівні міністерства, і ми ніяк не можемо повпливати на цю ситуацію. Тому такий низький відсоток вакцинації БЦЖ. Щоб зменшити ризик зараження туберкульозом, достатньо дотримуватися простих правил. Люди повинні пам'ятати, що якщо вони будуть дотримуватися простих, скажімо, правил, так? Це гігієна свого житла, починаємо з цього. Гігієна умов праці, гігієна умов, де люди навчаються, чи це в школі, чи це в якомусь вузі. Гігієна харчування, гігієна навколишнього середовища так само має велике значення. Здоровий спосіб життя, а це відмова від шкідливих звичок, таких як куріння, алкоголізм. Це заняття фізкультурою, заняття якимось активним відпочинком. Обов'язково має бути своєчасне звернення до лікаря. Якщо людина своєчасно звертається до лікаря, коли є в неї якісь підозри на туберкульоз, такі як, наприклад, сухий кашель протягом 2-3 тижнів, який триває, кровохаркання, можливо, якісь невеликі показники температури, це 37,2. От, якась слабість, якісь ще ознаки такі, що підозрілі, значить людина має звернутися до свого дільничного лікаря.